Разом із цивільними та лише за партійними списками, так, на парламентських виборах голосували військові. Спецдільниць на передовій цього разу не створили. Загалом армійці обирали народних депутатів на понад 200 дільниць у 18 виборчих округах. Як усе було, бачила Ірина Баглай. Дільниця в старій частині прифронтової Авдіївки. Все, як каже її голова, чітко за графіком. Очільником виборчкому він уперше, тож закон вивчив від букви до букви за два тижні. Вперше на нашому участку будуть голосувати місце з гражданськими представителі вооружених сил. Ну, трудності, які трудності? Нам списки предоставила окружна комісія, ми прийняли їх к сведенню і будемо з ними працювати. Якщо на президентських виборах військові голосували і в пунктах постійної дислокації, і тут, в Авдіївці, на передовій, на спецдільницях, то зараз на парламентських армійцям життя дещо ускладнили, бо народні депутати так і не ухвалили змін до виборчого кодексу, а відтак вояки голосували разом із цивільними. І щоб зробити свій вибір, їм потрібно було написати заяву, змінити місце голосування і засвітити свою прописку. У нас це смутило, так. Да. Ну... Просто поэтому не проголосували бы, як би не було прописки. Поэтому хто бажав, тот надав. Поки біля столів, де голосують місцеві мешканці, або порожня, або підходить одна людина, біля армійського вишукується черга. Підходять люди, воєнні, дуже організовані, все чітко відбувається. Голосують армійці вахтовим методом. Частина їде на дільниці, частина залишається в окопах на передовій. Старші беруть по нескольку чоловік, призначені машини, сажають машини, підвозять. Машини, звісно, сюди не завозимо, десь зупиняються чуть подальше. Потім вони підходять сюди пішком, без зброї, зброю ставили на позиціях. Першими якраз і голосують бійці з передової. Зробили графік, що люди з передньої лінії, які тут голосують, перші голосують, що вони повинні проголосувати до години 12. А остальні, решта, хто в районах відведення, чуть далі стоять, ті після обіду будуть. І хоча вибори збіглися у часі із оголошенням безстрокового перемир'я, солдати готові до провокацій. При цьому визнають, рівно за півночі над позиціями тиша. Тихо. Походу, перемир'я дотримуються. Однак у разі атак противника, намагань прорватися штурмовими групами на українські позиції або ж просунутися вперед в інженерному плані, піхотинці мають наказ відкривати вогонь. Ми не допустимо втрат території. Поэтому инженерные работы, которые они будут вести, будут пресекаться. Где стояли, там и стоят. Причепурені та усміхнені йдуть на вибори Наталя із 9-річною Кірою. Спочатку ми йшли в церкву, а потім голосувати прийшли. Хочу вибрати. Дуже хочу. Ми ж вибираємо в парламент наше майбутнє. Як це? Чому? Тому ми хочемо, щоб у нас все вже було добре і закінчилася війна. Із вірою краще життя та мир на дільницю йдуть і військові, які вже 5 років боронять Україну. Але визнають, упевненіше відчувають себе на полі бою. Зрештою, це саме від них і залежить перемога. Ірина Баглай, Вадим Ривун, Руслан Рев'юк із Авдіївки, телеканал «Інтер».